Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Доброго ранку. Вітаю вас, Власта, доброго здоров'я. Ви знаєте, на минулому тижні Володимир Зеленський сказав, повідомив навіть точніше, що абсолютно вже точно у листопаді Україна має намір провести другий саміт миру, і він сказав, що на цей саміт миру планують запросити Росію. До цього посол України в Індії зробив публічну заяву про те, що він звернувся до влади Індії, щоб та навела якусь комунікацію з Москвою і запросили представника Росії. Я так і не зрозуміла для себе, це має бути Володимир Путін чи якийсь інший представник Росії на саміт миру, який Україна планує провести в Індії. Чи розумієте ви, навіщо Україна хоче бачити там Росію? Кого вона хоче бачити? Знаєте, і мене навіть, можливо, це смішно звучить, цікавить навіть технічна сторона питання, бо я запитувала у представниці Міжнародного комітету Верховної Ради від «Слуги народу», кажу, так, а вони там за одним столом будуть сидіти чи за різними? На що вона мені відповіла? Ні, ну саміт буде в Індії, але за столами вони різними будуть сидіти. От як ви це все бачите? Знаєте, власне, ну от мені подобається, що ви посміхаєтеся. Я думаю, що це природня реакція на всі ці речі, бо крім усмішки, це нічого викликати насправді не може. Дивіться, я просто читаю регулярно те, що пишуть на Москві, і скажу вам відверто, що ну там багато про там всяких блогерів відкинемо, але якщо брати офіціоз, то в Москві насправді от вже починає відчуватися побоювання того, що цей саміт такий буде підготовлений. Програма, ну, поки що невідома, але оцей план миру, про який зараз всі говорять, можливо, в якійсь такій чи іншій модифікованій формі буде запропонований. І в Москві на офіційному рівні починають говорити, що це вже переходить в якийсь очевидний тиск на офіційну Москву, і, мовляв, нам треба бути пильними. Знаєте, мене ця риторика, чесно кажучи, радує. Чому? Тому що це означає, що оцей політичний тиск, який власне, зараз може бути сформований, він уже нервує оці кола в Москві. Очевидно, що ніхто туди з Москви їхати не буде. Це зрозуміло. Тобто ніхто не збирається з того боку приїжджати і слухати, як казав колись Лавров, якусь лекцію, що, мовляв, там вчителі, а ми учні, і ми будемо записувати, що нам потрібно зробити. Тобто це означає, що, безумовно, жодних представників там, я думаю, що, ну, як вони говорять, не буде. Але от те, що йде наростання цього політичного тиску, і в Москві починають на це реагувати в негативному плані, мені здається, в цьому є великий позитив, хоча результативності від цього, безумовно, не буде ніякої. Я думаю, що зараз в Москві в основному зосередитися на тому, щоб у якийсь спосіб знайти, ну, вибачте за слово, відмазку формальну, якусь, ну, абсолютно неадекватну, але чому не приїхати? Безумовно, згадаю, що це ультиматум, а Росія, велика Росія, на ультиматумі не реагує, ви знаєте. От, тому вона не може приїхати, от, тому що там не буде враховано позиції Росії, її інтересів, її, як вони люблять казати, занепокоєнь, там, стурбованості і тому подібне, і так далі. Але, повторюю ще раз, оця нервова така реакція і формула «нам нужно бути бдительними», вона мене радує.
Ну, але погодьтеся, що останні пару тижнів дуже сильно активізувалися розмови про можливі переговори, про перемир'я. З українського боку тут трохи інакша комунікація звучить. Володимир Зеленський каже, що він розробив чи розробляє план перемоги, і невдовзі він його представить Джо Байдену і також кандидатам у президенти США. Ми не знаємо, що є в тому плані перемоги, ми лише епізодично так пазли якісь можемо складати, здогадуємося. Але якщо, наприклад, в Україні офіційні комунікації говорять лише про план перемоги, то та сама західна преса, німецька, зокрема, та й американська також, пише, що, можливо, це не зовсім план перемоги, а план там перемир'я. І навіть є офіційна заява від глави фракції соціал-демократів Німеччини Рольф Мюценіх. Він сказав, що, по-перше, він закликав створити якусь контактну групу по Україні з метою мирної ініціативи. Тут уже багато хто почав жартувати, що контактна група в Мінську вже колись була, і ні до чого це не призвело. А по-друге, він сказав, що нібито федеральний канцлер Шольф і український президент Володимир Зеленський вже згодні з тим, що настав час для нарощування зусиль для мирних переговорів. Як ви розумієте ці тези? І що, як ви думаєте, що насправді може бути в цьому плані Зеленського, який поки що український президент для українського народу не розкриває? Ну, власне, вчора, по-моєму, Зеленський назвав основні елементи цього плану. От, це не конкретні пункти. Я думаю, що, ну, об'єктивно, він не може бути весь публічним. Це очевидно, тому що там є, мають бути речі, які не можна обговорювати перед камерами. Але я думаю, що якщо говорити про структуру, то логічно розмірковуючи, можна припустити, що там має бути безумовний блок про суттєву військову допомогу і взаємні зобов'язання з боку Заходу і України. Захід нам дає зброю, ми цією зброєю користуємося і ставимо на місце російського агресора. Безумовно, там має бути блок, пов'язаний з фінансовою допомогою. Бо очевидно, що оці всі туди-сюди, тяні-толкай, дамо-не дамо, коли дамо, невідомо і так далі, це все не може бути прийнятним для того, щоб перемогти цього ворога. Очевидно, що там має бути блок про відповідальність Росії за вчинені злочини. Очевидно, що там має бути блок про продовження санкційного тиску на Росію для того, щоб це все завершити. Очевидно, що там має бути блок про ізоляцію Росії на міжнародній арені. Ну, тобто, ну, на мою думку, це ті очевидні речі, без яких ми говорити про перемогу навряд чи можемо. Питання лише в тому, наскільки ми зможемо переконати в цьому американців, що це не наша, не українська суто перемога, а це перемога наша спільна. Спільна з Америкою, спільна з Британією, спільна з Францією, з усіма цивілізованими країнами цього світу. Якщо така логіка візьме гору, тоді ми не повинні стояти, як ми вже про це з вами власне говорили, як бідні під церквою і просити милостиню. Тоді це внесок кожного в нашу спільну перемогу. Чи це вдасться зробити? Ну, поки що, бачите, не вдається. Поки що ми все чуємо про якісь там плани, про якісь там перемир'я, про якісь там замир'я. Знаєте, кожен з тих, хто такий план висуває, думає в першу чергу про себе. І ті ж самі соціал-демократи в Німеччині, про яких ви згадали, і про пана Шольца, вони думають, яким чином покращити свій катастрофічний провал на останніх східнонімецьких виборах і взагалі на ті позиції, які сьогодні соціал-демократи займають. Ну, я ще пам'ятаю, ну, я, правда, займався Німеччиною дуже давно, я пам'ятаю часи, коли фактично в Німеччині так само було, як зараз в США. Дві партії – ХДС, ХСС, соціал-демократи. Зараз соціал-демократи опускаються все нижче і нижче і нижче, і в кінцевому рахунку з такою політикою зійдуть на пси. Тому для Мюцініха, для Шольца, для будь-кого іншого зараз питання не про Україну. Їм горить те, що зробити для того, щоб їхній імідж всередині Німеччини покращився. За рахунок України, за рахунок екології, за рахунок прильоту марсіан, байдуже. Аби тільки про них почали говорити в позитивному для них дусі. От, власне, що стоїть за кожним таким планом. Чи індійським, чи китайським, чи яким завгодно. Повірте, вони думають лише про себе.
але за рахунок України. Нам такий підхід, безумовно, не підходить. Також не дуже, скажімо так, позитивний підхід до завершення війни в Україні озвучив Джей Ді Венс, напарник Дональда Трампа, його віце-президент, у разі, якщо Трамп стане президентом. Він сказав, що коли в нього запитали, ну, як ви там бачите завершення війни в Україні? А він каже, ну, Трамп просто може зібрати українців, росіян і європейців і скаже, хлопці, давайте закінчувати війну, давайте ось Україна там укріплюється в межах лінії фронту, Україна гарантує нейтралітет і не вступає до НАТО, ну і Росія там теж за рахунок того, що Україна укріплює свої кордони, втрачає можливість напасти знову. Я до сих пір для себе не зрозуміла, чи варто трактувати заяву Джей Ді Венса як заяву потенційної адміністрації Трампа, якщо Трамп переможе. Але, тим не менш, для себе я відмітила, що виглядає так, що от цих хлопців, республіканців, переконати буде дуже важко Україні. Чи є сенс на місці Володимира Зеленського, в принципі, передавати їм цей мирний план ще й до виборів? Чи план перемоги, точніше? Ви знаєте, я думаю, що гіршого напарника, ніж Венс, Трампу важко було справді знайти. І він, по-моєму, собі сам підклав таку свиню, яка його рейтинг не тільки не піднімає, а опускає все нижче і нижче. Хоча, правда, знаєте, зараз, от що цікаво, як після цієї поразки під час дебатів останніх з Гарріс, як зараз швидко команда Трампа піймала нову хвилю, і тут якраз Венс може бути корисним, що голосування за мене, за Трампа – це мир, голосування за Гарріс – це війна. І от якраз тут Венс своїми цими абсолютно неадекватними, придуркуватими, вибачте на слові, планами, які є просто абсурдом з точки зору будь-чого, от він якраз може зараз почати грати на цю хвилю. І мені здається, що оця його заява – це один з наслідків переорієнтації цих команд, які технологічних команд, які допомагають штабам, як треба зараз зробити щось, щоб компенсувати очевидні втрати під час цих дебатів. Тому, бачите, ми стаємо частиною внутрішньополітичної боротьби в США. З одного боку це добре, з іншого боку це не дуже добре. Але оця тема війна-мир і в тому числі оцей Венс, вони можуть бути дуже тісно пов'язані. І я не виключаю, що зараз Венс чи будь-хто з цих ядрьоних трампістів почне робити щось подібне. Тобто говорити про те, що ми за мир будь-якою ціною, вірніше ціною України, а всі інші, вони мілітаристи, не розуміють, що головне – це життя людей, тому подібне і так далі. Так що тут, мені здається, логіка в появі цієї заяви Венса в принципі є. А правильно передавати, от Володимир Зеленський каже, я поїду в Штати, передам цей план перемоги Байдену і двом кандидатам в президенти, Трампу і Гарріс. Чи є сенс ділитися з ними цими планами до президентських виборів? Мені здається, що є. І тут головна теза політична. Тобто, ну, якщо уявіть собі, що добре, ми, Україна ділиться тільки з теперішнім президентом. Ну, а це означає, що фактично і Гарріс цілком посвячена в цей план, а її супротивник – ні. І це викликатиме відразу ревнощі і звинувачення в тому, що ми граємо тільки з однією партією. Якщо ми даємо двом, то ми тут нічого не втрачаємо, тому що в кінцевому рахунку те, про що знають двоє чи троє, знає весь світ. Це ж відома формула. Тому я думаю, що цей план в кінцевому рахунку після презентації в Вашингтоні буде презентований і в Україні, і в Києві. Бо інакше демократія не працює. Тому думаю, що особливої загрози немає навпаки. Тут ми скажемо, що ми відкриті до наших американських партнерів, безвідносно до того,
чию партію чи вони представляють. І ми очікуємо, що обидві партії в Конгресі і в Сенаті будуть нас підтримувати. Так що я думаю, тут це, як знаєте, в більярді одним ударом відразу в дві лузи. Добре. Тоді ще одне таке питання. От я продовжую від американістів чути про те, що все-таки головна причина, чому Україна до сих пір не отримала дозвіл на далекобійну зброю від американців, полягає в страхах ескалації. Як би це зараз смішно нам не здавалося, в Сполучених Штатах продовжують боятися ескалації з боку Росії у випадку, якщо така зброя опиниться в Україні. І на цю тему вже теж доволі ясно висловилися російські офіційні особи. Путін, здається, прямо заявив, що якщо Україна отримає цю зброю, то він розцінюватиме це крок такий, що НАТО бере участь у війні. Ви як дослідник російської політики і настроїв, а реально, що зараз про це пишуть, говорять, і навіть були повідомлення в медіа, що якщо дозвіл цей Україна отримає, то Росія хоча б в рамках навчань, можливо, на своїй території, але використає тактичну ядерну зброю, щоб показати, що вони готові до ескалації. Знаєте, власне, я от згадую це останнє його інтерв'ю, його цей жалюгідний, по-перше, вигляд, по-друге, дуже невпевнений тон, і порівнюю його з тим, що він говорив тоді, 24 лютого 22-го року, коли він справді погрожував, що будь-хто, хто раптом подумає допомогти Україні, отримує таку відповідь, якої він ще ніколи в житті не знав, там і таке інше. І тоді виглядав дуже грізно і дуже так потужно, і всі трепетали. Ну, вже ніхто не трепеще. От в цьому найбільша трагедія для нього, що вже ніхто не трепеще, і ніхто не боїться його на оцих от псевдопогроз. Ну, бачите, відносно ядерного вибуху на територію Росії, так про це ж і Бобриєтка свого часу активно говорила. Вона ж казала, що давайте ми десь там в космосі підірвемо ядерну бомбу, щоб всі затріпітали. І знову я маю пояснити. Ви, мабуть, маєте на увазі цю Маргариту Симоньян? Чи кого? Абсолютно, да. Так, дякую добре. Вам. Дякую за уточнення. Власне, це наша улюблена персонажка російського пропагандистського ТБ. От. Звичайно, що можна. Ну, можна провести експеримент над Москвою, наприклад, щоб всі побачили, що таке ядерний гриб над цим мегаполісом. Можна Санкт-Петербургом, хоча там вже складніше, там вже близько наші сусіди, так що тут, я думаю, краще все-таки, щоб вони над Москвою це провели. Ну, хіба що там лише залишається нова земля, там у них є ще цей ядерний полігон. Давно, правда, вже не використовувався, майже 30 років, чи більше 30 років. Ну, але ж вони все це можуть. Знаєте, це все агонія режиму. Він вже не знає, чим залякувати, і розуміє, що ці залякування не працюють. З однієї простої причини. Бо вже тисячу разів говорено і переговорено, що на всіх рівнях на Заході дали зрозуміти Росії, що будь-яке використання ядерної зброї означатиме кінець Росії як держави. Вони це прекрасно розуміють, тому що за цим неодмінно буде відповідь, яка знищить ВПК і інфраструктуру Росії впродовж кількох днів. Це очевидні речі. Притому не ядерною зброєю. Сьогодні є такі, ми прекрасно розуміємо, засоби звичайної не ядерної зброї, які за своїми наслідками дорівнюють ядерні. Тому не треба навіть буде вести ядерну війну, просто треба застосувати такі засоби, від яких від Росії нічого не залишиться. Ну, от і все. Тобто, тому можна потрясати оцими ядерними палицями, можна щось там бубанять собі під ніс і таке інше. Ну, не спрацює, бо розуміють, що це буде справді кінцем цієї недоімперії. Слухайте, але ж зараз може виникнути в нашій аудиторії питання. Ну це якщо Путін вздумає побрязкати ядерною зброєю десь там на в країнах НАТО. А якщо він її захоче використати по території України, ми ж реально не знаємо, яка буде реакція Заходу. Її, можливо, взагалі не буде. Ні. Отут вже це те, на що Захід вже не реагувати не може. Ага. Ми не ядерна держава. Ми підписали угоду про те,
якщо ми доєднуємося до договору про нерозповсюдження як неядерна держава, ми віддали добровільну ядерну зброю. Тобто, і якщо відбувається атака ядерної держави проти неядерної, та ще й коли ми від неї добровільно відмовилися, це вже те, на що не можна не зреагувати. І не зреагувати відповідним чином. Тому думаю, що це, повторюю ще раз, неодноразово пояснили американці росіянам на всіх рівнях. І мені здається, що те, що ми зараз спостерігаємо, це лише останні спроби якось стримати цей процес. Давайте з іншого боку подивимося на ситуацію з точки зору російського конституційного права. Хоча права там, в принципі, як такого немає, але поза тим. Що значить бити по російській території американськими цими ракетами «Атакамс»? Ми ж б'ємо цими ракетами по Криму. Б'ємо. А Крим ж це ж, за їхньою логікою, це ж російська територія. А що ми не б'ємо по Білгородщині ракетами «Атакамс»? Б'ємо. А це ж російська територія. А з чим відрізняється Білгородщина від Татарстану? По території. Нічим. Тільки те, що тут 100 кілометрів, а там буде 500 кілометрів. То де логіка в таких підходах? Тобто її немає. Але, з іншого боку, це просто привід ще раз підняти оцю ядерну лякалку і нею помахати перед носом у наших західних партнерів. З іншого боку, я думаю, що ми не отримаємо дозволу від американців якраз до виборів 5 листопада, тому що оця теза про війну, вона, я думаю, зараз буде дуже серйозно стримувати американську адміністрацію від того, щоб давати таку зброю, а навпаки протягнути якось. До речі, мене вчора буквально з ніг збив Столтенберг, який сказав, що наша мета НАТО дочекатися, поки Путіна не стане. Це фантастика. Це вже те, що виходить за межі всякого. Серйозна стратегія. Дякую вам дуже. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Ми говорили про план перемоги від Володимира Зеленського, знову ж таки, яким він може бути і як на нього можуть реагувати партнери. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.